звичайні люди, їхні історії та забуті мрії. Але тут народжується казка та запалюються очі. Про другий шанс, любов близьких та щирість почуттів у соціальному проєкті телеканалу «Рудана». Я б хотіла, щоб мої очі завжди світилися, щоб вона була щаслива, щоб вона була здорова, щоб вона не відчувала болю при ходьбі, щоб вона здійснила цю мрію. Мрія не старіє. Щосереди о 18:30.